Доброго дня! Рада, що ви увімкнули ваші телевізори саме у цій годині. Ви дивитесь програму «Час порад» на 51-му телеканалі. Ми сьогодні вирішили говорити про крафтову продукцію і те, чим вона відрізняється від мас-маркету. Ну а потім, після сюжету, ми перейдемо за традицією до майстер-майданчика, де будемо виготовляти прикраси, святкові прикраси і теж власними руками. Отож, залишайтеся з нами, бо з нами корисно. Крафтові продукти сьогодні – це мода чи необхідність? Дуже часто ми чуємо це слово, але як дійсно відрізнити крафтові продукти від інших продуктів? Чим вони відрізняються взагалі? Ми сьогодні запитаємо у нашого гостя. Знайомтеся, у нас в гостях Володимир Загуба, власник сімейного господарства. Доброго дня, пане Володимире. Ми дуже часто, як я сказала, чуємо зараз слово «крафтовий». І це стосується і їжі, і напоїв. Що це означає? Чи можете ви пояснити? І наскільки це необхідно або модно? Ось давайте. Зараз це слово дуже часто зустрічається, крафт. Да, да. Воно прийшло не від нас, воно не наше рідне, да? Воно десь з Європи прийшло. Ну, як я розумію, крафт – це давно забуті рецепти, там, де все майже приближено до натурального. Тобто наших бабусів, дідусів. Ну, я думаю, що це крафт, це моя думка на це. Можна сказати, що це натуральна їжа, та, яка, ви говорите, ще й навіть за рецептами стародавніми, да? Да, робиться. Так. Угу. Але я особисто це відношу скоріше до моди, тому що зараз дуже багато фестивалів, які влаштовуються спеціально для того, щоб зібрати людей, які виробляють натуральні продукти. Да? І я би хотіла зараз з вами поговорити на рахунок того, якщо порівнювати ці продукти. Да? Звичайно, ви теж у своєму житті коштували продукти з магазину, з ринку. Досі, і зараз, так. Да. І прийшли до того, що виробляєте свої власні продукти, так, і маєте змогу порівнювати. Давайте почнемо з того, що є зовнішній вигляд. Звичайний в магазині, да, як ми зараз заходимо до магазину, беремо будь-який продукт, ми можемо про нього прочитати. Прочитати склад, прочитати дату виробництва, строк придатності і таке інше. А що стосується крафтової продукції? Як це дізнатися з крафтової продукції? Ну, треба, напевно, спілкуватися з фермерами, які виробляють його. І визнавати у них, ну, це можливо на ярмарках, або їздить до них, багато хто екскурсії проводить, да? Угу. Як вони производять, як вони там коров, коз дають, що потім, ну, послідні шаги показують, ну, як би так. Є різні екскурсії, ну, як би так. Кожна людина знайде свого крафтового виробника, угу, яка бажає. Відкривати, да? Тож відкрито показувати, як відбувається процес приготування. Чи не всі такого? Не всі так. Такої думки. Не всі. Тому що деякі, допустимо, рецепти ми хранимо в тайні. Ми не всім показуємо. Угу. До речі, у нас теж є наші родові сири. Ну, якби так, ми їх придумали, ми їх почали робити перше. В Європі навіть таких не роблять. Угу. Хоча основа сиру майже в усіх одна. Угу. Кожний виробник додумує, трошки свого додає. І це своє додає, він не каже нікому. І не покаже 100%. Я все ж таки, давайте з того боку вас буду запитувати, як людина, яка живе у місті, звикла до того, що є супермаркети і таке інше, да? І доступ до інформації. Ви говорите, що дізнатися про склад можна лише поспілкувавшись з виробником, да? Тобто безпосередньо дізнаючись, що ви туди кладете, які інгредієнти використовуєте, да? І довіряючи вам на слово, я можу купувати або ж не купувати ту продукцію, це мій власний вибір. Да, але чи проходить перевірку ця продукція? Да? Чи є такі... При бажанні, хто бажає, може перевірити. Угу. Тобто, ну, я ж кажу, по закону треба пастеризувати молоко, як я кажу, да? Тобто, грубо пастеризація, потім додаєш на хімічні наповнювачі. А ми від цього відходимо, розумієте? Якби крафт, ну. А крафт, він
Там все натурально, почти все повністю. Кроме закваски рослинного походження, теж, в принципі, натурально. Тобто зобов'язує, крафт зобов'язує людей не використовувати хімію. Да. Тобто все буде крафт. Взагалі ніяку. Хліб, який спекли на дрожджах, це вже не є крафт. Сир, який зробили, допустим, з пастеризації, там, з грубими заквасками определеними, там, вкусовими нагнітателями, як колбасу роблять, да? Це вже не є крафт. Колбасу, яку роблять, там, ну, в колбасу додають там, часть якогось яда, щоб вкус був. Це вже не є крафт. Тобто, якщо є хоч якась часточка хімії, то да, це да. вже не є крафт. Це вже не, це є крафт. Не може вважатися Конечно, крафтом, да. Да? І, от, допустим, пишуть сир, той, що в магазинах, да? Ну, там, добавлення там, пальмової олії, там, или ще, тут 100% молоко. 100%. Я навіть не знаю, яка жирність, тому що ми не міряємо його. Не міряємо. Ми стільного молока ділимо. Повністю стільне. Але ось коли, чи запитують вас, да, ви на власному господарстві приходите ось та живність, яка у вас є, з якої ви молоко получаєте, да? Чи та живність, вона проходить якусь перевірку, чи вона здорова, чи інше. У вас є якісь документи? Взагалі, виробник, який виробляє крафтову продукцію, має, які документи в нього мають бути? Ну, по-перше, на худобу, повинні бути всі прививки, повністю пакет документів на худобу. Бо худоба, якщо вона що не больна, що молочко хороше, і, ну, все таке. Тобто обов'язково. Ці документи у вас є, якщо будь-якому виробнику можна попросити ці документи? Нас би на ярмарки не пускали. Давайте, знову ж таки, да? Точки зору магазинів. Якщо якість продукції, яку я придбала в магазині, мене не влаштовує, так? То я завжди можу повернути цей продукт в магазин і розраховувати на те, що мені повернуть гроші або компенсують якось іншим продуктом. Як у плані з крафтовими виробниками? Навіть більше того. Компенсуємо, не просто компенсуємо, а підберемо вкус, який вам треба. І ще й, ну, зверху там, ну, якби, ні, обіжених нема нікого ще. Ну, я до того, що можна повернути. Обов'язково. Да? Да, конечно. Тобто, купуючи у крафтового виробника, у виробника, який робить свою власну продукцію, він, ми маємо право повертати їжу. Так, і ви теж за законом маєте відповідати на це. Тут да? Більш... Або забирати назад, або повертати гроші. Тут більш не за законом, а більш по людському відношенню. Ну, що той, хто виробляє крафт, це не може бути злою людиною, бо він любить свою професію. Тобто, якби несе людям добро, в першу чергу своїй сім'ї, правда? Тобто, ну, якби і людям теж. Тобто, переде свою любов, свою теплу, свою продукцію. Якщо людині не сподобалось, це навіть, ну, якби тут більше я живу. По чоловічним відносинам дуже, ну. Тобто, якісь... Ну, я не чув, щоб хтось не забрав там щось, або що-то ще. То наскільки сьогодні стає в Україні крафтових виробників багато. От ви говорите про те, що бачите ярмарки, які влаштовуються, відвідуєте такі заходи, бачите нові обличчя? Звичайно. Ну, буквально в Кременчук ми їздили на прошлій суботі і бачили для молодих людей, дуже приємно було, що вони почали робити сир буквально півгода. Тобто з'являються люди, які... З'являються, і це так радує, що це молоді люди, які піднімають, які рожають дітей наших, які піднімають Україну. Це ж так гарно. Чи є можливість порівняти український сир з сиром за кордоном? Ми експериментували таким образом, так. Да. Деякий сир, до речі, ну, дуже схожий на наш, да? Ну, в принципі, рецепти десь всередині, вони схожі друг на друга, всі. От і ми заказували, Віталій заказували, через друзів передавали, в Іспанії, з Іспанії передавали, з Франції навіть пробували сири. Ну, я вам скажу, наші українські особливі. Особливі в чому? Вони передають трави наші українські, з нашого українського молока. І ми назви даємо нашим сирам наші українські. Тобто український виробник, він може достойно бути представлений на світньому ринку, так?
Чи доводилося вам брати участь у таких, як я Так, да, звичайно. Да? Це восени був конкурс сировару, крафтових сир, перший в Україні, може ви чули за нього, не знаю, в Києві, на ВДНХ. От, і був конкурс сироварів. Ми свій сир теж представляли. А хто там був? Які інші якісь держави були представлені? Чи тільки По-моєму, Україна? Хтось з Франції, або з Італії хтось був. Італійці, так, були? Або з Франції. Або французи. Да. Не пам'ятаєте да, точно, були, так? Були. Закордонні виробники були. Не виробники, а виробники, так. Да. Виробники? Так, да, були, так. Да. Угу. От, і вони участвували в дегустації, вибирали побідітелів, було 250 видів сира. Ого! Дуже багато. Людей було дуже багато. Виробників, мабуть, 50 з чим-то виробників було, іменно крупних ферм. Ну, сир був такий незвичайним. Даже в сокі чорної каракатиці був. Чи мають давати крафтові виробники якусь гарантію того, що їх виріб, він... Звичайно. Ну, подивіться на моїх дітей. Це моя саме золота гарантія. Всі, весь сир проходить, скажімо так, ну, по-перше, молоко ми відбираємо. Отбор у мене стадо йде строгий. Плюс провірка перед ним саме. Ну, гарантія тільки моє слово на сьогодні. Ну, якби, ну і перед законом ми відповідати будемо, якщо щось случиться. Далі поговоримо про те, що ви не тільки виробляєте молочну продукцію, а ще випікаєте хліб. Хліб випікаємо, гусей розводимо. Ну, про господарство ми зараз не говоримо, а говоримо про крафтову продукцію. Да? А наскільки от хліб від виробника, який приходить до, називаємо його крафтовим, да? А наскільки він відрізняється? А що дійсно такого в тому хлібі, да, що ми вже забули, можливо, можливо, відвикли. От знову ж таки, я хочу порівняння. Да, наскільки цей хліб, ну, чим він особливий? Ну, по-перше, він особливий тим, що його треба готувати в сутки. Угу. Довго. Пара довго стоїть, а потім замішувати. Ну, рецепти різні, на там дуже багато видів хліба, який можна спекти. І тим, що він не черствіє майже взагалі. Майже не черствіє? Тобто так. Він може тиждень лежати? Тиждень, два тижні, три тижні, місяць. Не говорячи вже про плісняву, да? Не тому буде що зараз... Так. Ні, ну якщо в кульки і все таке, то буде плісняво везде. А, тобто не зберігати да, його да, в пакетах, так? Да? Ну, ну, ми зберігаємо в бумажняних пакетах. Угу. Потім вкус. Він такий незвичайний. А що це як сир, поки не скуштуєш, не приймеш. То я й кажу, що ми... Ну, до мене люди, коли приходять, да, до прилавку, я кажу, не переживайте, я говорю, ми на ваш вкус ми підберемо сир. Так само і про хліб. Так само і про хліб. Тоді давайте з вашого досвіду. А ви говорите про те, що ви не відмовляєтеся від магазинних продуктів. Можна так, так сказати, що так. Ви не цілком на тих продуктах, які виробляєте самі, власними так. руками, да? А купуєте щось у магазинах. Ваше власне, на чому базується ваш власний вибір? На що ви дивитеся, купуючи продукти в магазинах? Ну, по-перше, дату придатності. Угу. Це саме головне. Ну і на вид, запах, де яблука купляємо, тому що в нас сада нема. Бо там, де кози, там сад не садять, не з'їдають все. Потім, ну що ще? Ну, дату, так, да, дату. Запах, дату, вид. А після того, як на собі випробували виготовлення продукції, да, з недовіри до магазинів. Тобто ви ні в якому случаї не продовжуєте купувати, звичайно. Не все так страшно. Навіть і сир хороший є в магазині, ну, як достойно, який можна споживати все. Ну, ну більш доподобний наш. Так, підсумовуючи, те, що, про що ми сказали, має місце, да, і їжа, яку ми купуємо в магазині, і їжа, яку ми можемо купувати на ринку, і їжа, яку виробляють безпосередньо люди, які вирішили займатися господарством, да, і
Як ви себе називаєте? Сімейні господарі? Так, да, сімейне господарство. У нас працює вся сім'я. І ви говорите про те, що в Україні це набуває масштабів, що люди приєднуються, що робиться продукція, яка достойно може бути представлена на всесвітньому ринку. Звичайно. І конкурувати навіть, да? Ну, цьому треба вчитися, бо взагалі не все крафт, що це крафт, розумієте? Цьому треба навчатися. Моя дружина буде їхати вчитися в Девітешер, приїжджає в Київ. Угу. Тобто постійне навчання, тобто, воно постійне дає... Постійне навчання, звичайно. Це не то, що там бабушка сиділа вдома, придумала, зробила сир, і це вже крафт. Ні. Воно не завжди може бути крафт. Може щось купити таке, або перебачити там того самого фермента. Ну, або ще щось зробити не так, розумієте? Ну, якби, або зберігання не соблюсти определенне. Ну, тобто... Сир должен вигляд определенний мати, запах определенний, тобто, ну, якби так. Тобто це вже спеціалізація, певно? Звичайно, спеціалізація. І цей досвід потрібно наробляти і наробляти. Звичайно. І вчитися, і вчитися, і вчитися. Да. Як би я не хотіла, да, почути чорне-біле, але чую, що все добре. Є, звісно. Взагалі, що можна і в доброму, да, знайти оту ложку дьогтю, і в поганому знайти ту ложку меду, да? Потрібно пробувати, потрібно знайомитися, потрібно розмовляти, звичайно, з людьми. Що по меду теж, мед же теж можна підробити, правда? Правда. Ну, а є хороший мед, правда? Ну от не добилася я від вас якоїсь такої формули. От живе... Її не існує. Живе людське спілкування, я правильно розумію? Так, да, тільки так. Тобто... Довіра, живе людське спілкування, куштувати, ну... Я не знаю, ну куштувати. І вже на свій вибір, да, якщо подобається продукція, так, звичайно, то вона твоя. Як ви себе відчуваєте після цієї продукції і все таке. Воно, повірте, воно вам скаже. Угу. Якщо краще, то воно те, що вам треба. Будемо завершувати наше інтерв'ю поки що, після сюжету зустрінемося на майстер-майданчику. А я хочу сказати, що у нас в гостях була дуже приємна людина, Володимир Загуба, власник сімейного господарства, який нам пояснив, що не дивлячись на те, які є продукти і в магазині, і на ринку, і крафтові, головне – це людська душа і людське ставлення. Звичайно. До цього. Дякуємо вам за це. Будь ласка. Рухаємося далі, після сюжету зустрічаємося на майстер-майданчику. Здравствуйте, меня зовут Владислав, я шеф-повар ресторана «Абри». Сегодня будем готовить тыкву-гриль под сырным соусом. Для приготовления этого блюда нам понадобится тыква, сливки животные, масло растительное, перец черный молотый, тыквенные семечки, сыр дурблю, сыр пармезан, вино белое сухое, соль, сахар, чипсы с пармезана. Для начала нарезаем тыкву на небольшие дольки. Толщиной приблизительно 0,5 сантиметра. На предварительно разогретую грилевую сковородку выкладываем ломтики тыквы. И обжариваем тыкву до образования рисунка. После того, как ломтики тыквы обжарили, вкладываем в сотейник. Затем добавляем сюда немного белого вина. Затем немного сахара. Соль, перца,
немного растительного масла. И затем протушиваем в течение 5-7 минут до мягкости. Подготовленные ломтики тыквы выкладываем на тарелку. В сотейник, где готовилась тыква, добавляем сливки и готовим соус. Нарезаем мелко произвольно сыр пармезан, добавляем соус. Крошим сыр дорблю. Соус у нас готовый, декорируем блюдо. Затем декорируем бальзамик. Посыпаем тыквенными семечками. Вкладываем ломтики пармезана. И украшаем чипсы. Блюдо готово. Приятного аппетита. Продовжуємо нашу програму і тематично ми говорили щойно про їжу, будемо робити відповідний виріб, але з тканини. Отже, знайомтеся, сьогодні у нас в гостях Ольга Авдієва. Що саме будемо робити, зараз в неї і дізнаємося. Доброго дня, пані Ольго. Добрий день, я вас привітаю. Взяла в руки, да. Що це? Это так носит изделие носит название ланчмат. Угу. Ну или же в простонародье подставка под горячее. Так, є. Я так розумію, що ланчмати вони можуть бути і різних абсолютно форм, да? Безусловно. В данном случае мне захотелось просто осуществить свою давнюю идею, сделать выкройку и вот в виде такого листика сработать с изделием. Ось, до речі, я хочу показати іншу форму, інші взагалі візерунки, тобто показати, що є варіанти і що ось той варіант, який ми сьогодні будемо показувати, він не єдиний. Угу. Так, це так. Отже, для того, щоб не витрачати часу, відразу почнемо. Це вид творчості, так, який має назву, продовжуйте. Пачворк на англійському, або, якщо дословно, лоскутне шиття. Всі-всі ці візерунки, які є, я не знаю, наскільки вони видні зараз нашим телеглядачам. Можна і знамку показати. Так, да. О, давайте так. Все, що ви бачите, вишите, це вишите, знову ж таки, окремо, воно не, це не тканина, да, особлива тканина. Це все вишите і називається це? Квілтинг. Квілтинг. Процес іменно окончання роботи в лоскутному шитті.
квілтинг. Тобто сьогодні ми будемо говорити про печворк і конкретно квілтинг. Да? Тому давайте почнемо. Для того, щоб зробити ось такий ланчмат, матланч, не переставляю слова, нам потрібно. Нам потребується ткань. В данном случае, опять же таки, я хотела сакцентировать внимание, что ткань должна быть натуральная. Я в своем изделии использовала ткань батик. Это отдельная вообще очень интересная ткань с красивым переходом цвета, поэтому очень интересно всегда смотрится в интерьере. И решила с ней поэкспериментировать и предложить из нее сделать такую работу. Так, тканина називається батік. Вона особливо тим, що має переходи, да? Да. Певні, але це натуральна тканина, це як закон для того, щоб використовувати для виробів квілтинг. Так? Да. Отже, з чого починається така робота? У нас є декілька тканин, да? Перший етап, в будь-якому випадку, викройка. Угу. Относительно неї ми повинні зробити розрахунок нашого виробу. Вот вона в моєму виконанні виглядить іменно так. Є у неї розміри по висоті і по ширині. У мене тут приблизно ви розміри можете знімати з стандартных ланчматов, которые есть в продаже. Это мы не ограничиваемся именно этими размерами, которые у меня. Поэтому сделан был относительно выкройки расчет. Количество тканей, ширина полос. Так. До речі, питання доречне. Чи є в інтернеті конкретно вже стандартні викрійки таких виробів? Безусловно. Да? Безусловно. Ви знайдете любые розміри і любые викрійки. Опять же, этот проект является примером быстрого проекта, проекта за один день. На самом деле, в процессе работы у нас получится не один ланчмат, а два. Там сразу же два. Там специфика кроя своеобразная. Поэтому мы будем, кажется, делать одну работу, а будет две. Показуємо. Тоді показуємо. І так, угу. Очень интересно, я смотрю, заінтригувала сразу аудиторію. Да. Дуже. І, ну, немножко вернусь немного к дополнительным материалам, угу. И приступим. Да. У нас обязательно будет использоваться в нашей работе Slimtex, угу. Или синтепон. Плотность уже будете выбирать самостоятельно. Я советую чуть поплотнее взять, потому что изделие все-таки будет класться на стол, угу. И должно выглядеть поплотнее. Итак, обязательно подкладочка нейтральных цветов. Она как бы должна все-таки гармонировать каким-то образом с лицевой частью. Так. Поэтому угу. Подумайте немного о цвете. Советую сразу же брать выкройку и выкраивать сразу два полотна. Да, відразу. Угу. Далее, а теперь что касается нашей работы. Согласно моей выкройке, мне понадобилось 9 полос шириной 6,5 сантиметров. Так, ширина 6,5, довжина? Длина 25. 25. 6,5 на 25 сантиметрів – це полоски, які потрібно відрізати від тканини, яка заготовлена спеціально для цієї роботи. Так, да, угу. Да. І шиваємо от в таке полотно. Я зараз покажу. От так буде виглядати наші заготовочки. Угу. Їх потрібно зробити дві. Дві, так. Если же возникнут трудности с раскроем, существует вот такой вот джелли-ролл, в нем уже дизайнер подобрал тематику, подобрал цвет. Все скомпоновал. Да, все скомпоновал, и стандартная ширина полос здесь присутствует. У вас уходит момент нарезки и поиска ткани. Так что вы подумайте, может быть и пригодится. Так. Итак, сшив две части, угу. Мы их складываем лицом к лицу. Вот таким образом. Сложили и выровняли. Вот так. Дальше наша с вами задача разрезать диагональный шов от угла до угла. Да. По прямой. Можно прочертить и аккуратненько разрезать. Здесь тоже важен четкий разрез. Тому що нам потім стикувати ці ізделія потрібно. Угу. Це має бути рівним. Так, це я вже запам'ятала і зрозуміла спочатку. Чіткий просчет і угу. Чітка ширина шва. Іначе результат вас не дуже порадує. В результаті ми отримаємо з вами 4 деталі. Так. Їх потрібно сложити вот таким вот образом. По угу. Діагоналі ми отримаємо вот такой вот уголок.
Так, тобто ми порівнюємо, да? Це тільки початок роботи, да? А це вже вершина, фінал. Тобто ось таким чином, да? Да, угу. Да. Є. Сложив їх, ці дві заготовки розрізані лицом к лицу, угу. Нам потрібно їх правильно сколоти, щоб шов вийшовся ровний і красивий. Це теж дуже важливо. Так, да, дуже важливо точки стиковки розложити правильно шви. Припуски на шви повинні смотреть в різні сторони. Так. Укладываем їх. Все зрозуміло. І скалываем булавочкою. Во всіх точках стиковочки советую сделать нанізати на булавочки. Так, все це закріпити потрібно. Да, да, да. Іначе в процесі сшивання ткань буде відносительно друг друга двигатися і, опять же таки, нічого не буде. Ми не отримаємо того малюнку, який нам потрібен. Так, я правильно, певно, розумію. Совершенно да? Верно. Угу. Да, тепер кладемо під машиночку і прошиваємо красиво швом. Все, наше ізділля, заготовка готова. Так, є. Далі ми її виложимо на наше викроєнує подкладку і зверху. Да, угу. Да, вот да, подкладочка, да. Потом второй слой слимтекса, угу. Уплотнителя нашего, и лицевая часть. Вот таким вот образом у нас мы должны их вот так вот разложить. Все получится, поверьте, все перекроется. Да? Да. Все уложено с припусками на швы. Угу. Вот так разглаживаем ручками. Красиво разглаживаем, закрепляем булавками, и такой сэндвич текстильный, это называется сэндвич, угу. Укладывается под машину и кладется фигурная стежка, как вот, допустим, это пример фигурной стежки на свободном ходу, либо линейная стежка тоже делается при помощи машины. Ну, оскільки машина в нас є, що ми можемо все ж таки показати? Тому що не дарма вона в нас стоїть, якщо стоїть в ефірі і на нашому столі, а щось ми його використовуємо. І використовуємо з певною метою для того, щоб показати, мабуть, якийсь елемент. Да? Да. Я з удовольствием продемонструю вам свою роботу. Якщо ви дивилися наші попередні програми, то ми говорили трошки про те, що такі вироби можна прати, але не прасувати. Їх не прасують, а викладати такий виріб потрібно на рівну поверхню, і таким чином він висихає. Не мнеться це все, тому що прошити дуже щільно, і немає просто необхідності прасувати такі вироби. Але прати можна акуратно, можна руками, можна у машинці, але делікатне прання це має бути, так? Ось Ольга киває головою. Так, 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 делікатне прання – це те, що нам треба. Так, да, підтверджує те, що я правильно все запам'ятала. І зараз ми можемо показати саме елементи квілтингу. І так, смисл квілтингу в тому, щоб з'єднати, як вже було сказано, три слої тканів. Я покажу фигурный квилтинг на свободном ходу. Это будут в данном, в моем сейчас случае обычные, ну, назовем их так, дудли. Дудли? Да, спиральки. Смешные спиральки. Спиральки. Да. Ага, тут есть такие вот. Это, да, это мы увидим, угу. Вот такие, но это вот сама фактура, это перья, так называемые, это узор перьев. Угу. У меня сейчас он здесь не получится, потому что это заготовка. Так. А я просто покажу, как вот, как происходит, такие, да, да, как происходит движение руками на машине. Да. Хорошо? Давай. Магия движения. Да, магия рухи. Итак, попробуем. Стоя, правда, ну ничего. Наскільки у вас вийде показати це все крупним планом? Обов'язково мені потрібно одягти рукавиці, тому що без цього я двигати ткань не зможу. А рукавички спеціальні, да? Так, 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 так. Є професіональні, а у мене огородні. Ну, добре. Головне, щоб це було на користь. Продуктивно, да. Повірте, все вийде, все вийде. І так. Сейчас я выйду на более светлую ткань, и мы увидим рисунок вот здесь.
Скажіть мені, як ви регулюєте ширину між? Це волшебство рук. Я серйозно говорю. Це круто. Добре. А ну, питання, питання таке, скільки цьому вчитися? Ну, мене зайняло, значить, я спочатку училась сама, а потім пішла в школу, так називаємо, студію лоскутного шиття, і там після трьохмісячного курсу обучення я, можна так сказати, освоїла іменно цей процес. Процес? Ось рухів чарівних. Ну, потому что 3 месяца мне хватило, меня как бы научили и систематизировали мои знания. А движению учиться, ну, год это точно, наверное, нужно, чтобы работать как машина, двигать. Да, в один бік обома руками. Тобто це вам не просто так сісти. До речі, я сьогодні спробую, але я не впевнена, що в мене вийде рівно все це зробити і на однаковому. Маленький совет, прежде чем ви хочете попробувати вдома, шити. В таком вот таким способом я вам советую взять карандашик, ручку или ручечку, бумагу и нарисовать. Вот насколько ваши движения будут и узор, который вы будете рисовать, вам понравится, вот такое вы увидите на поверхности ткани. То есть вы должны вырисоваться спочатку, да? А потім вже ручки свої під машинку ставити для того, щоб все це робити на тканині, да, і представляти свою роботу вже комусь, найближчим спочатку людям. До речі, коли була перша ваша робота зроблена, кому ви показали її? Опять же таки, по окончании курсов лоскутного шитья я пошила небольшое такое одеяльце. Размер его был 90 на 90, там были учебные блоки, которые мы проходили, сшиты в рамочку. Я посмотрела, кому же подарить-то такую красоту, и решила, что ей воспользуется моя собака. Собака задумала. До сих пор она предана, сидит на этом коврике и смотрит мне в глаза. Прекрасно. Тобто ваша робота, да, завжди комусь знадобиться. Це 100%. То як би ви її не зробили, але треба робити, да, якщо дуже-дуже хочеться. Нужно постепенно йти поставленные цели. Вот поверьте, сразу ни у кого и ничего не получается. На все нужно время. На все потрібен час. Час у кожного різний, да? Але ця робота, то, щоб так робити речі, потрібно все ж таки вивчитися, потрібно брати приклади, потрібно запитувати. Да? От є тепер можливість, знаєте ви, Ольгу Авдієву, в якої можна запитати. Ви відкриті до спілкування? Безусловно, я присутствую как бы в соціальних сетях. Можна запитувати, як зробити тут або іншу річ, а якщо ні, то в принципі самотужки, да? Самостійно прийти, попробувати власними руками, побачити. І, до речі, я от так скачу, тому що мені дуже подобаються ваші вироби. Я хочу, щоб ви звернули увагу на ялинкову спідницю. Ось цю. Особливо цю. Тому що, ні, всі роботи дуже-дуже класні, мені дуже подобається. Але я хочу, щоб показали, тому що не знаю, наскільки можливість показати ті, що за нашою спиною. Якщо ви бачите, там є пано. Ага, ось це спідничка для ялинки. Да, тобто, щоб ялинка у нас не просто на підлозі або на столі. Розкажіть її про значення ось цієї спіднички. Вона зроблена таким образом, має такий розмір, який дозволяє прикрити триногу, на якій стоїть ёлка, і підчеркнути як би нижній ярус ёлки. Діаметр у неї доволі звезди великий, поэтому вона хорошо доповнює ёлочку, під неї можна положити подарки. И все это будет аккуратно. Очень будет аккуратно и стильно, поверьте. Это такой элемент декора новогоднего. Просто незабываемое настроение получается. И теплость передаётся такую домашнюю атмосферу, яка дуже-дуже располагает, да, до того, чтобы собраться на кругу ялиночку, сделать такие ланчмати.
в стилі ялинкової спіднички можна, да, зробити такі. Тобто, власними руками під силу зробити дуже-дуже багато. Головне – мати кінцеву мету. Совершенно вірно. І бажання навчатися. Совершенно вірно. Ольга Авдієва сьогодні у нас була в гостях. Показала і розказала, як робиться така прикраса, такі речі своїми руками. І як до цього потрібно йти. Дякую вам за це. Спасибо большое за приглашення. Всього вам доброго. А ми рухаємося далі і продовжимо нашу програму. Продовжуємо тему handmade продукції, і зараз ми знаходимося на майстер-майданчику, де власними руками будемо показувати, як створити святкову прикрасу. Сьогодні у нас в гостях дизайнер, майстер з виготовлення прикрас Катерина Власенко. Доброго дня, Катя. Дякую, що до нас завітали. Дуже рада вас завжди бачити. Ми з вами, коли робимо прикраси, то в основному, ну як я вже помітила, це зовсім не такі дівочі-дівочі, ну, да, прикраси. Да? Ну, що я маю на увазі? Дівочі-дівочі – це рожеві, пастельні, а там намистинки білі або ще такі спокійні тони. А всі прикраси, які ми робимо з Катериною, вони чорний колір в основному, да, ви використовуєте? Темно-синій теж. Темно-синій, золото. Ну і в таких от більш темних тонах. Чи є характер ваших прикрас і як би ви його назвали? Звісно, є характер. У всіх украшень є характер. Эти, наверное, более какие-то готические, вот, ну, что-то в этом плане. Я очень люблю всякие мечи, не знаю, что-то острое вот вешать, допустим. Не знаю, иногда очень крылья люблю. Цветочки редко. Да, тобто нічого такого нежного, сильно женського. Я не знаю, к щастю или к сожалению, но как бы украшения имеют, да, свой какой-то стиль и характер. Сьогодні ми не будемо сильно відходити від того напрямку, який вже, до якого вже звикли, але покажемо вам все ж таки більш такий святковий, да? Да. Приклад, що це буде? Ну, на праздники всегда девочкам хочется надеть что-то интересное, особенно если под платьечко, особенно если платьечко красивое, то можно его чем-то подчеркнуть. А подчеркнуть его можно всеми известным чокером. А чокер мы сегодня будем делать совершенно необычный, он будет с жемчугом у нас. Мы как бы от классики не сильно отходим и сделаем сережки, чтобы получился такой интересный комплект. Для начала мы берем такую бархатную ленточку и делаем зажимы с двух сторон. Потом мы ее обрежем с вами. Берем зажимчики. Відразу, да, зажимы? Тобто потом будем... Мы отрезали примерно, ну, не знаю, любая длина, которая нам будет удобна. Угу. Потом все равно обрезать придется, потому что в середине у нас будет жемчуг. Так. Ми завжди говоримо про країни-виробника, які, власне, поставляють до України ось ці деталі, як зажими, потім гвіздочки, як це називається? Булавки. Булавки, ланцюжки і все інше. Всю фурнітуру, яка використовується для виготовлення прикрас. Я так розумію, що це переважно Китай. Чи зараз ви віддаєте перевагу іншим? Ну, в основном это только Китай. Только Китай, да? Да, Украина выпускает разве что какие-то подвески, причем национальные, тематические, а так больше ничего. Ну, то есть, видела, герб из нержавейки делают, еще что-то, ну, такое. А мы берем булавку, нанизываем жемчуг, и сейчас будем делать ленточку из жемчуга, наверное, жемчужинок 5 мы сделаем вот так в одну линию. То есть мы загибаем гвоздик, сейчас я его обрежу, потому что он длинный. І плоскогубцями делаю петельку. Ну, якщо ти працюєш з металом, то все одно є необхідність купувати ось такі інструменти. Конечно. Да? По-любому. Є три в одному, як у мене, допустим. Є окремі інструменти, є круглогубці, є плоскогубці, є кусачки. Поки я просто нанизую і цепляю бусинки одну за другою. От намистинки ми беремо під жемчуг. Дві от уже є. 50. Да, можна під жемчуг, можна хрусталь. Я думаю, здесь, наверное, більше жемчуг подойдет. Ну, как раз классика, чорне, біле. Чем мне это нравится, тем, что можно надеть под любое платье. То есть и под красное подойдет, и под черное, и под белое.
Потому что если, да, если брать какой-то отдельный цвет, то нужно будет еще и платье под него подбирать. Як говорить Катя, почала власне робити прикраси, тому що не могла знайти саме те, що подобається їй. І я так розумію, що таких дівчат немало зараз, да, в Україні та й було немало, да. Але радує те, що і стає людей більше, які можуть запропонувати альтернативу, тому що ми можемо знайти в магазинах, да? Тепер я розгибаю одне ушко. Зараз буду його надівати на ленточку вже. Так. На зажимчик. Ага. Ланцюжок. Я уявляла, що він буде посередині, ага. А зараз він буде посередині. Буде посередині. Зараз з іншої сторони зацеплю. Я зрозуміла. Все. А я дивлюся з того боку, як звикла, да? Якщо тут має щось бути, значить туди чекаю, чекаю. А потім його обріжемо. А тут інший варіант. Поки вийшла от така штука. Дуже класно, мені подобається. Бачите? Сейчас мы просто сделаем его более объемным. То есть мы вот эти промежутки между бусинками мы нацепим еще бусинок. Ага, вот так. Чтобы было совсем красиво. Ну, помните, мы даем идею, да? То есть вы для себя вирішуєте, насколько вам такая кількість намистинок подходит и комфортно. Тому що, ну, я вважаю, що у справі намиста взагалі переборщити важкувато. І сьогодні ми показуємо авторську задумку. Коли є в голові малюнок, в даному випадку Катерини, вона його реалізовує за допомогою намистини свого вміння. Ви сказали, що українські виробники, да, все щось по тематиці національні роблять. Да. І на сьогодні це не змінюється. Да? Я от бачу і тенденцію в намисті. Да? Якщо до дівчат буває підходиш, то обов'язково або вишиванка, або якісь ще. Я не говорю, що це погано або добре. Я просто кажу, що є така тенденція, да, що дуже багато. Є. Чи можна ось готику якось з національними мотивами з'єднати? Я прям не знаю. Ну, не знаю, разве що герб наш з крестом ще яким-то розбавити, може бути. Угу. Как-то. Можна попробувати, звісно. Я не знаю, що вийде. Сьогодні ми пробуємо більш святкову прикрасу, тому що новорічні свята все ж таки продовжуються. Угу. Є привід зустрітися, є привід сходити на якесь свято і до цього свята зробити собі ось таку прикрасу. Так. Так. От уже виходить. Можна додати ще. Угу. А от я думаю, це можна навіть трикутничком таким зробити, так? Можна. Да? Угу. А куди ще додавати? Можна тоді, в принципі, було на булавки посадити і зробити вниз. І продовжувати, так? Да? А можемо ще зробити це швидко. Ага, а давайте попробуємо. Оце мені дуже подобається. Що немає таких критичних ситуацій, а якщо щось не подобається, то завжди можна зробити так, щоб подобалося. І це круто. Так. Тепер ми вішаємо. Щас. Бачите? Швиденько. Переробили. Я ж сказала. Все дуже швидко. Особливо, коли є навик. Перше время я, мабуть, перший свій браслет робила часа 3. Він був дуже об'ємний, дуже красивий, як зимний. А там був білий хрусталь і красний хрусталь. Ми на першому нашому інтерв'ю говорили про крафтові продукти. Вироблені власними руками. І я питала про те, що коли я купую крафтові продукти, то як мені отримати інформацію про цю продукцію, що там використовували, з яких інгредієнтів складається, да, ця продукція, чи маю я отримати строк придатності. І відповідь була така, що в принципі, поспілкуючись, да, власне, з виробником, ти можеш про це все легко дізнатися. Звісно. От я переношу ці питання тепер на хендмейд, які стосуються прикрас. Да? Тобто я можу підійти і довго розпитувати. Запросто. Особливо, якщо украшення з якимись камнями. Тобто камні, вони ж по зодіакам, не всім підходять. Якийсь камінь може навіть вред нанести хазяїну. То есть все, кто занимаются украшениями, у них как минимум должна быть распечатка с этим. Угу. Ну, то есть наизусть не запомнишь, какому зодиаку что подходит. И, ну, примерно, то есть мы знаем, какой камень что значит. Да. Вот, собственно, получился треугольничек. Вот вам. Ай-яй-яй. Да. Сейчас. Вышли из становища маленькую намастинку. Мы сейчас сделаем так, чтобы на шею можно было надеть, правильно? Да.
Так. А так. Еще, чтобы лента не разлезлась, ее нужно подпалить. И с палом. Да, и с палом. С палом. Угу. Так. Просто если не опалить, то лента разлезется, даже под зажимом. Так. К сожалению. Ну, це важливо, да. Про це важливо пам'ятати, я зрозуміла. А в некоторых магазинах тоже продают украшения. Видно, что лента не опалена, а через какое-то время она начинает разлезаться. Угу. На це теж треба звернути увагу. Особливо, якщо ви вперше вирішите піти в магазин, да, то розумійте, що у вас має бути малюнок принаймні того, що ви хочете створити. Да? Ви можете взяти за основу, наприклад, наш майстер-клас, і вже розумієте, що вам потрібно йти за перлами, за оксамитовою стрічкою, декілька зажимів взяти, да, визначитися з кольором цих зажимів, тобто метал, який ви будете використовувати. В даному випадку ми взяли срібло, да, під срібло. Можна зробити чорний, можна брати сделать. Чорний або золотий. Ну, то як ви подивіться, як воно між собою так, компонується. Так, щоб воно застегувалося, з одної сторони ми вішаємо. Да, карабин. Да, именно его. А с другой стороны повесим цепочку. От цей момент в мене, наприклад, не виходить. Тому що коли я починаю розгинати шматочок ланцюжка, це для мене катастрофа. А коли ще загинати, це наступна катастрофа. І я закликаю чоловіка допомагати мені. Але я не знаю, як люди роблять це одним інструментом і рукою, у мене так не виходить. Ні, рукою нереально. Це мінус нігті і плюс ще да. Вавки на пальцях. Тому використовуйте, будь ласка, спеціальні інструменти, які для цього і робляться. Да. Там є спеціально два інструменти для цього. Так, и с другой стороны мы вешаем цепочку. Можно повесить колечко, если вы прям уверены, и если вот это украшение именно для вас, и если вы уверены, что именно вам оно идеально подходит. Я вешаю цепочку на всякий случай, чтобы можно было отодвинуть, если что, сделать там туже, слабее, как вам удобно. И регулировать, да. Да. Молодчину выработал. Все, вот получилось такое украшение на шее. Катерина Власенко була автором ідеї і керувала майстер-класом. А вам дякуємо, що були сьогодні з нами і дивилися нас до кінця. Залишайтеся з нами і надалі. До побачення.